Вітаю, в студії Олександр Соломаха. Я хочу нагадати, що ми вперше в 2018 року зустрічаємося в ефірі нашої передачі. Користуючись нагодою, вас хочу привітати з усіма святами, які, я вважаю, ми достойно пережили. І хочу сказати, що в нас сьогодні гість – це Геннадій Максак, експерт-міжнародник, голова Ради зовнішньої політики «Українська призма». Дякую, що прийшов, друже. Дякую, що запросив. І приємність до привітань. Власне, думаю, що Новий рік має бути більш насиченим і більш цікавим. Ти знаєш, Новий рік він у нас вже насичений, багато подій, і багато міжнародних подій, з яких ми почнемо. І почнемо із Близького Сходу. В останні числа грудня, це 28 грудня, в Ірані спалахнули народні бунти, які поступово переросли в антиурядові. Їх багато в чому порівнюють із тим, що відбувалося в 2014 році в Україні. І міжнародні ЗМІ заговорили про початок нової кольорової революції. Геннадій, що там насправді відбувається? Адже зараз іде інша інформація, яка заперечує, що це революція, що це просто бунти, і уряд навіть там уже придушив якісь виступи і повідомляє про те, що нова кольорова революція зірвана. Ну, тут може бути дві точки зору. Одна внутрішня, дійсно є певні, скажімо так, підстави для того, щоб були задоволення народу іранців. І якщо ми звернемо увагу на ті вимоги протестуючих, то дійсно ми бачимо, що таке порядок денний, він внутрішній. Але з іншого боку, враховуючи на певні кроки і на певні особливості цих протестів, ми можемо бачити, що все ж таки є, можливо, і зовнішній слід в цьому всьому. Наприклад, Тегеран, він заявляє про те, що це ісламська держава. Потім йде мова про те, що це може бути Штати. Якщо говорити про те, як використовувалися певні соціальні медіа, можливо, там може бути Росія. Тому однозначно сказати важко, але дійсно економічно ситуація дуже важка. Те, що очікували іранці після того, як закінчили санкції, як була досягнута ця ядерна умова між країнами-грантами і, власне, Тегераном, то там було очікування, що будуть економічні зростання, будуть певні покращення економічного статку простих громадян. Цього не сталося, хоча нафтою почали торгувати, певні гроші, які були заморожені під санкціями, вони пішли в країну, але цього не відбулося. І, власне, те, що на кінці року було заявлено, що ми вам підвищимо ціну на паливо, що ми вам обріжемо субсидії, це говорить про те, що майже 50% іранців має бути за межею бідності. І це дійсно була велика проблема, яка спонукала вийти на вулицю, сказати, що, шановні хлопці, не так, як ви хочете, тому що ми не хочемо жити в злиднях, ми не хочемо бути бідними. І до цього ж приєдналися політичні вимоги щодо того, що все ж таки трішки набридло іранцям, що молодим, я нагадаю, що більшість населення Ірану – це молоді люди. Їм набридло жити в ісламській державі, де не тільки це релігійна частина, а це є ще питання такої монархії, де вся влада зосереджена в руках духовного лідера. Ну, що цікаво і знаково, те, що там молодь постійно дуже революційна, якщо згадати революцію в Ірані 78-79 року, то це, перш за все, студентська революція. Але дуже різняться гасла. Якщо ще там більше 40 років назад там в основному були релігійні гасла, це привело до, як я вже сказав, 78-79 року до релігійної революції, ісламізації держави, то зараз ми бачимо на першому плані це політичні вимоги і економічні вимоги. Дуже багато жінок в протестних акціях, що раніше в ісламській державі Іран не помічалося. Хочу таке питання до тебе задати. Іран – це є ядерна держава. Очевидно, що до неї уваги набагато більше, ніж до будь-якої іншої держави, навіть до Сирії, коли там починалися всі ці відомі події. Як ти вважаєш, міжнародна спільнота, вона досить адекватно зараз спостерігає за тим, що там відбувається? Вона готова до тих викликів, скажімо, які можуть бути як до держави з ядерною зброєю? Ну, я би, можливо, трішки з тобою не погодився, що в них є ядерна зброя. Власне, на те і була угода, щоб ці технології, які могли привести до ядерної зброї, вони не привели до цього. Ти знаєш, офіційно в Ізраїлі так само немає, але всі розуміють, що це ядерна держава, так само багато хто говорить про Іран. Хоча обидві країни знаходяться на Близькому Сході, я б все ж таки не порівнював би Іран і Ізраїль. Там трішки різні і підтримка з боку Сполучених Штатів. Ми розуміємо, чому Ізраїлю це, скажімо так, сходить з рук
нефтяне володіння зброєю. Але в Ірані, я думаю, що все ж таки це і досягнуто певними інспекціями і іншими заходами в рамках цієї угоди, яка була досягнута в 2015 році. Зброї немає, і це дякувати Богу. Але те, що вони, скажімо, підсвідомо хочуть це робити і роблять певні кроки, які мотивують, скажімо так, мирним атомом, це дійсно спонукає, скажімо, Вашингтон думати, що треба якось по-іншому впливати на цю країну. Якщо згадувати паралелі, колись в Іраці так само шукали там хімічну, біологічну зброю і вважали, що вона чи є, чи нема, дискутувала, все ж таки вирішили не гадати на гущі кави, а зробити операцію, яка от привела, так само була тоді до зміни режиму в Іраці. Чи можливий такий варіант подій в Ірані? Я не виключаю цього, тому що ми бачимо, що загострення політичної ситуації відбувається на тлі погіршення відносин з Сполученими Штатами. Трамп, коли прийшов до влади, він сказав, що він не буде сертифікувати цю угоду, яка була досягнута, хоча він не єдина країна-гарант, яка брала в цьому участь, там був Європейський Союз, і інші учасники, Росія там була. І я думаю, що тут те, що Іран не реагує таким чином, як хотів би це Вашингтон, я думаю, що можливість спонукає до того, щоб певні дії були б зроблені. Але зараз говорити зарано, тому що дійсно дуже важко прорахувати, наскільки це може бути. Досвід у них є, і досить успішний. Те, що вони згасли, при тому, що, скажімо, було обмежено певний доступ до соціальних медіа, що були там, скажімо, погашені певні економічні питання порядку денного, які піднімалися. Можливо, вказує, що він не такий сильний, якби це хотіли там, скажімо, люди, які займаються конспірологією. Але мені здається, що це не слід, скажімо так, скидати шалік терезів. Чому? Тому що, наприклад, Майк Пенс, віце-президент, заявив нещодавно, що ми готові підтримувати Іран і людей, які виступають за свободу, всіми можливими засобами. І цим ми відрізняємося від Обами, тому що він тільки говорив, як це було в 2009 році, коли теж була така собі невеличка революція в Тегерані, то зараз він каже, що ми готові йти далі, ми готові підтримувати. Проте, яка це буде підтримка, він не уточнив. Тому тут все може бути. Повертаємося до студії. Нагадую, наш гість – це Геннадій Максак, експерт-міжнародник і голова зовнішньої політики «Українська призма». Є така організація українська. Геннадію, Україна давно лобіювала в Сполучених Штатах Америки надання їй права купувати у неї зброю цієї держави. Ну, вже мова не йде про безкоштовне передання, а саме про хоча б купувати зброю. Були рішення Сенату, були рішення Конгресу, але всі очікували рішення саме Білого Дому і нової адміністрації Трампа. Подаруночок під ялиночку, таке рішення було вже недавно озвучено, і про це навіть вже офіційно сказав і президент України Петро Порошенко, що так, дійсно, ми отримали можливість тепер купувати зброю у Сполучених Штатах Америки. Це означає, що і наші такі омріяні для наших військових джавеліни, тобто такі ракетні установки, які можуть протистояти російським танкам, можна буде закуповувати. Будь ласка, на твою думку, як подібне рішення наших американських друзів, воно вплине взагалі на ситуацію на Донбасі і на союзників Сполучених Штатів Америки? Чи будуть вони більш активніше у військовій співпраці з Україною? Тут треба подивитися трішки назад, що відбувалося при президентові Обамі, тому що, власне, це питання піднімалося ще й при ньому, коли були останні його роки президентства другої каденції. І, власне, тоді була відповідь «ні». Чому? Пояснення було таке, що ми не вважаємо, що поставка саме оборонної зброї, яка є летальною, як ми це використовуємо, летальна зброя, може покращити переговорний процес. Тобто це була позиція Вашингтону. Чому зараз ситуація помінялася і чому саме під ялинку, як ти сказав? Я думаю, тут є декілька причин. Перше, що до цього Трампа спонукають і внутрішні політичні позиції в країні, бо зараз виходить на певний новий етап розслідування, втручання, можливо, втручання російських спецслужб у вибори в Сполучених Штатах і, можливо, навіть, скажімо так, зговір між штабом Трампа і росіянами ще в цьому питанні. І тому треба показати, що він є таким з твердою рукою відносно Росії. Більш проамериканський, ніж проросійський, як його називають. Абсолютно. Тому, власне, і в стратегії національної безпеки, яка була оприділена в грудні, він заявив, що ми вважаємо суперниками Китай і Росію. Це було
чітка заява, що тут політика буде неоднозначно направлена або на сприяння, або на якісь інші кроки, які могли б показати, що ми партнери, а саме, що ми з вами будемо в цій ситуації, поки не буде А, Б, С. Я думаю, це спонукало його піти на який конкретний крок. Інше, це те, що все-таки його опередила Канада, випередила з цим питанням. І я думаю, що навіть в цьому питанні, коли Канада вже надала можливість, навіть, скажімо так, реекспорт або там надавання летальної зброї, яка є аналогічна тому, що є в Сполучених Штатах, то просто тримання такої цноти, воно вже було нівельоване. І тому, я думаю, що це теж був такий крок, який допоміг їм зробити правильний, я вважаю, це правильний вибір. Оскільки зброя є оборонною, і я думаю, що це змусить подумати двічі, тричі тих людей, які знаходяться на неконтрольній території від Росії, чи запускати танки і броньову техніку в сторону країни, чи не запускати. Бо втратити її там одним пострілом – це набагато легше, ніж це було раніше. Дивися, ти озвучив думку Обами в свій час, який застерігав від того, щоб Україні постачати оборонну летальну зброю, але цій думці так само слідує і Німеччина, і Франція, які зараз неоднозначно заявляють, що навряд чи ця зброя, вона якимсь чином вирішить там, чи хоча б полегшить ситуацію на Донбасі, а навпаки, можливо, навіть спровокує Росію на більш жорсткі дії. Чи не виключаєш ти таку ситуацію, що дійсно от прогнози німців і французів, вони реальні? Я би не говорив, що це чіткі прогнози, але спостерігаючи за, скажімо так, поведінкою Кремля, Путіна, цього не можна виключати. І, власне, про це говорить і МЗС Росії, що, ну, шановні, це неправильно, це ескалація і все інше. Я думаю, що інші учасники по нормандському формату, Німеччина і Франція, вони просто намагаються слідкувати за сигналами з обох сторін і намагатися їх по можливості пригасити, якщо не якісь там контроверсійні. Україна це підтримує, тобто тут повний плюс, там повний мінус. Звичайно, що треба було якось урегулювати, і це лунає під час візитів був Зігмар Габріель, міністр закордонних справ Німеччини в Україні, який заявив, що ми не вважаємо це правильним кроком, але окей, тому що вже рішення прийнято. З іншого боку, чи буде це посилювати співпрацю між цими країнами і Україною? Співпраця вже йде. Можливо, це не є питання зброї, бо ми знаємо і історичне відношення Німеччини до зброї, до конфліктів, до військової участі. Це для них дуже таке питання важливе і дуже хиткий ґрунт, на якому вони намагаються не виходити. Але я думаю, що це буде додатковим стимулом, наприклад, з боку Франції. Бо Франція, Макрон, він наразі вимагає посилення безпекової складової не тільки НАТО, а і Європейського Союзу. Власне, були підписані в кінці листопада нова структура, це називається ПЕСКО, якщо скорочено, це постійний військова співпраця, скажімо так, між країнами Європейського Союзу. І він намагається створити інший формат для країн, які не входять, для третіх країн, які не входять в Європейський Союз. Тому думаю, що певні кроки будуть, можливо, це буде не зброя, але те, що ми будемо посилювати співпрацю, це є однозначний сигнал. Навіть попри те, що вони заявляють політично, що наразі вони не схвалюють таке рішення з боку Вашингтону. Геннадію, у нас зараз закінчується ця частина передачі, і за кілька секунд повернемося в студію і будемо вже обговорювати те, що відбувається у нас на Чернігівщині. Нагадую, що в нас сьогодні гість – це Геннадій Максак, голова Ради зовнішньої політики, громадської організації «Українська призма». Геннадію, останній час вся спільнота нашої області, я без перебільшення говорю вся, тому що люди, як ніколи, були консолідовані, вони обурювалися ситуацією, яка була навколо збереження історичних і культурних пам'яток. Все це пов'язано із крадіжками пам'ятників. У грудні було дві такі резонансні події – це із могил буквально був вкрадений постамент нашому Михайлу Коцюбинському класику, письменнику. В останній день року із валу було викрадено бюст Олександру Пушкіну, російському поету. Але якщо згадувати, то рік почався із крадіжок ще в 17-му році, в травні, коли у Ніжині було вкрадено пам'ятник Бернису, кіноактору і співаку. Слава Богу, ми взнали, що, в принципі, останні крадіжки, вони виявилися все-таки, злочинців не знайшли, проте пам'ятники, вони вже знайдені, поліція відрепортувала, показали все це по телевізору, щоб ми переконалися, що погруддя вони в цілості, вони там не розпочали
розпилені, там яким чином менш повезло Бернесу. Пам'ятник був пошкоджений, там відпилені частини кольорового металу. І він, я не знаю, як буде далі доля, як його відреставрують чи виготовлять нового. Поки що поліція не заявляє про те, що вона спіймала винних у цій ситуації, але питання про іншому. От як ти взагалі оцінюєш всю цю ситуацію, що відбувається у нас на Чернігівщині з пам'ятниками культури, історії? От простими словами, куди ми котимось? Я піду з іншого боку, намагаюся по поличкам, яке бачу, в чому проблема. Я би не вважав, що це суто, знаєш, як така боротьба політики пам'яті, да? До якогось етапу. Хоча там можна щось передати до пам'ятника Олександру Пушкіну і там, скажімо, до якихось інших моментів, до Бернеса, тому що да, Радянський Союз при тому всьому і все інше. Але я би це не бачив. Я бачу певні, можливо, побутові проблеми, які вимушують людей йти на ці злочини. А чи недопрацьовує поліція? Так, недопрацьовує. Але з іншого боку, щоб моделювати, що мала б зробити поліція, ну крім того, що розслідувати вже по факту, да? Як вона мала це охороняти, то ми бачимо, що наразі, можливо, інструментарію, який би був задіяний ефективно, ми не бачили. Да? Чи це камери? Окей, а камери, якщо є, чи настільки вони там, скажімо, негарна якість, щоб ми бачили, хто це, щоб ми могли знайти там по горячим слідам і все інше. Або, знову ж таки, зробити якісь превентивні заходи. Тому я думаю, що це питання на майбутнє, як ми мусимо працювати з цими локаціями, де є знаходяться пам'ятники. Чи це історичні питання, чи це могили, чи це просто якісь історичні питання, де є культурно-історичний монумент. Питання на майбутнє, але я думаю, що тут ми мусимо для себе вирішити два таких, які є в дилемі між собою питання. Перше, ми за свою приватність, чи ми за те, щоб все ж таки було, скажімо, більше відеоспостереження, більше якихось можливостей, коли йде це збирання інформації більш глобальним способом, чим є зараз. Да? І при тому, при всьому, ми можемо вирішити питання, знову ж таки, щодо правопорядку. Тобто, або ми хочемо бути в приватності, на валу, наприклад, да? Коли там є там лавочка, можемо сісти, поговорити, погомоніти, і щоб нас ніхто не бачив, так, не знімав на камеру. Або ми мусимо розуміти, що те, що нас знімають, і знімає так, щоб бачить, хто сидить, яке в нього вухо красне, яке зелене. Вибачте, на цьому самому. Геннадій, ти випередив фактично моє питання, тому що багато людей, от в Фейсбуці ми можемо читати, всі нарікають, влада була не готова до цих викликів, не було відеоспостереження, не встановлені камери. А з іншої сторони, я уявляю, який був би гвалт, якби ці камери були раніше з'явилися, і правозахисники казали, де наша приватність, де наше право на те, що наше особисте життя не буде публічним. І от як прогнозувати в цій ситуації, як де добитися цього балансу між приватністю і суспільною необхідністю? Дуже важке питання, тому що є різні табори, ти правильно відмітив, і в кожної є свої аргументи за і проти. Але дякувати Богу, що це лише пам'ятники, що це, не дай Боже, ні вибухи, не дай Боже, ні вбивства, щоб такого не відбулося. Не приведи Боже, звичайно. Да, тому ми мусимо розуміти, що це, яка вдала лама, втрачаючи щось, не втрачай сам урок. Урок є. Тобто, окей, проблеми були і з правоохоронним органом. Ми це приймаємо, але приймаємо за точку нульову. Що робимо далі? А, Б, С, Д. І якщо... як досягти суспільного консенсусу? Громадські слухання, якісь там розгляди питання на сесії? І взагалі, як суспільство втягнути в цю дискусію? Не лише сегмент в інтернеті? Я думаю, що треба втягувати і сегмент в інтернеті, тому що якраз це самі такі активні люди, які знайшли канал комунікації назовні. І ми розуміємо, що навіть їхні інформаційні бульбашки, в яких вони там варяться, вони все одно мають певний інформаційний вплив. Але крім того, я думаю, що це питання створення тих самих робочих груп. Окей, ви бачите проблему? Давайте зберемося. У нас є такі пропозиції. Якщо ви проти, будь ласка, пропонуйте щось, що могло б бути хоча б на тому ж самому рівні, по рівню безпеки, який ви можете забезпечити. Що це не камери? Окей, ви громадські активісти, тобто ви за те, щоб все було добре, давайте зробимо з вас чергування кожної ночі по черзі, кожен з вас виходить на це місце і чергує, щоб ніхто нічого не сталося. Повернути інститут Дроженікова? Ну, якщо ви не бачите, що є можливість там от через камери або через інші електронні засоби, давайте зробимо це знову ж таки через наші можливості людські. Добре, але виникає питання до ефективності поліції. У нас є поліція, у нас є муніципальна варта, давайте ще й Дроженіків, ну чи не занадто?
Я пропоную як один з варіантів моделювання. Тобто, якщо ми щось критикуємо, мусимо пропонувати. Якщо я як громадський діяч або громадський активіст кажу, що ні, мене не влаштовує, що там буде камісти камера, вона буде бачити кип'ю каву, то я мушу запропонувати щось інше. Або я на велосипеді проїжджаю там два рази в день і щось бачу, або щось інше. Поліція, давайте подумаємо, тобто є певні можливості цієї поліції ресурсні щодо людей, щодо можливостей, щодо там техніки, все інше. Якщо це можливо, їх так розпорошити, щоб це діяло, і при цьому не помінялась криміногенна обстановка в інших місцях міста, де, можливо, об'єктивно є гірші умови, да? Давайте це зробимо. Якщо ні, давайте зробимо те, що вже робиться навіть у маленьких містах в європейських країнах. Я свого часу ще в 2006 році був в Польщі, і перше місце, яке ми відвіли, це був Джиджонів. І там це якраз західна частина Польщі, вже там далеко від Чехії. І ми здивувалися, що в той період вже мер поставив по всім публічним містам камери. В ті часи, коли вони були ще недосконалі і все інше. Було дуже багато питань, але потім, через рік, через два, і навіть психологічно для людей, які хочуть щось зробити, це вже вплив. Да? Предосторога якась. Так, так. Рівень злочинності впав. Тобто люди почали це одобрювати, схвалювати цей момент як крок вперед. Якщо ми не можемо, ми цифруємося. Да? Ми всі йдемо там, скажімо, в мережу і розуміємо, що це можливість того, що ці нові технології мусять використовуватись. Приклад, є коробка автомат, є коробка механіка, скажімо, є апологети одного і іншого. Але те, що все більше приходить на автомат, тому що розуміють, це трішки легше. І, можливо, не завжди я зайду в грязюку, де мені потрібно. Більш прогресивніше. Да. Що ж, Геннадій, будемо і надалі тримати наших слухачів і глядачів у курсі всіх подій. Я щиро, дійсно, радий тебе бачити і слухати твої цікаві думки, з якими ти ділишся. І хочу нагадати, що у нас в гостях був експерт-міжнародник, голова Ради зовнішньої політики «Українська призма» Геннадій Максак. Всього найкращого і зустрінемося за тиждень.